На які події врожай на 15 лютого вже за мить дізнаєтесь у інформаційній програмі «Час». З вами Анна Товт. Вечір добрий. Державні пільги. Поспішайте за субсидіями. Госпітальні округи. Якісна медицина. Побили – покарати винних. Нове життя садочку. Дошкільна освіта. Діряві, як решето. Дороги після ремонту. Стрітення Господнє. Святкова літургія. Уряд України схвалив угоду про співпрацю з Австралією у галузі ядерної енергетики. Про це під час брифінгу повідомив надзвичайний і повноважний посол України в Австралії Микола Кулініч. Він відзначив те, що це непоганий початок 25-го року дипломатичних відносин країн і висловив сподівання на подальшу плідну співпрацю. Крім того, за його словами, українська громада в Австралії – одна з найбільш активних громад українських у світі. Вона, умовно, третя після американської і канадської. Європейський парламент затвердив механізм призупинення безвізового режиму для третіх країн. Тепер держави-члени Євросоюзу повинні зробити те ж саме в найближчі два тижні. Зазначимо, що Європарламент проголосував за механізм призупинення ще 15 грудня 2016 року, а 13 лютого відбулося формальне затвердження документа. В цьому випадку не вимагається повторного схвалення, окрім випадку, якщо у законотворців упродовж доби виникнуть питання. Очікується, що Рада ЄС 27 лютого затвердить механізм призупинення безвізового режиму для третіх країн. Цього ж дня буде затверджено рішення про скасування візового режиму для громадян Грузії. Як відомо, для розблокування українського безвізу ЄС має остаточно схвалити механізм призупинення. Відтак, у березні можна розраховувати на початок тріалогу щодо України, в квітні – розгляд документа в Європарламенті, ну і в травні – схвалення Радою ЄС. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман заявив, що ніякого зростання цін на природний газ для населення найближчим часом не буде. Цитую, «Я не допущу жодного підвищення тарифів на газ для потреб населення, а ті, хто заявляють про можливе зростання цін на 40%, повинні або відповідально працювати, або писати заяву на звільнення», наголошує Гройсман. Раніше головний комерційний директор «Нафтогазу» Юрій Вітренко заявив, що ціни на газ для населення з 1 квітня можуть зрости на 40% у випадку, якщо не будуть продовжені покладені на НАК спеціальні зобов'язання з продажу газу для населення на пільгових умовах. Тим часом кількість тих, хто розраховує на призначення допомоги в оплаті комунальних послуг, тільки зростає. В управлінні праці та соціального захисту кажуть, зараз найкращі умови для їх отримання. Чому, знає Сергій Фомін. Ще не так давно, аби оформити субсидію, громадянам доводилося пройти чи не всі кола пекла, здолати бюрократичні бар'єри, виставити багатометрові черги в різних інстанціях і наостанок, якщо, звісно, пощастить, чекати майже чверть року на схвалення. Допомогу від держави доводилося практично виривати із рук чиновників. Дивна річ – людська психологія. Саме тоді, коли знижки на комуналки було здобути найважче, люди масово намагалися їх отримати. Тепер же, коли це зробити, як за хлібом сходити, ніхто чомусь не поспішає брати своє закон. Можу сказати, що отримати субсидію дуже просто. Просто звернутися в управління праці, написати заяву і декларацію, і більше нічого не потрібно. Заява, декларація пишеться на підставі паспорта, ідентифікаційного кода, не тільки заявника, а й всіх, хто там зареєстрований за адресою. Більше нічого не потрібно. Все інше за вас зробить управління. Перевірить загальні площі, склад сім'ї і навіть якими приладами користується родина, що подала на субсидію. Та заради справедливості варто відзначити, що разом із спрощенням процедури отримати субсидію зменшився і сам розмір допомоги. В першу чергу це стосується лімітів на газ. Коефіцієнт зменшився. І ми, якщо у минулому році ми дали сім'ї 220 кубиків на місяць, то цьому році ми дали 180. І стало набагато більше скарг. Тим більше, що зима в цьому році була більш люта, ніж в минулому, і люди споживають більше газу. Ті, хто вже користується субсидіями, задоволені. Та й це й не дивно. Компенсації від держави дозволяють суттєво зменшити тиск на сімейний бюджет. Ну, 15% від моєї пенсії, і все. А остальне все покриває субсидія. Так що це... А скільки років ви вже користуєтесь субсидією? А стільки, скільки вона существує. Много. Ми ще тільки один місяць користуємося. Ну, зрозуміло, що допомагає.
Складно було взагалі збирати документи, що порадити нашим? Ні, не складно було на субсидію. Що там, заповнити розрахунковий рахунок, ту декларацію, то не складно. До того ж, чекати на призначення субсидій доведеться недовго. Це стало можливим завдяки осучасненню соціальних баз даних. У нас дійсно були рік тому назад затримки. Це пов'язано з тим, що ми переходили на державну субсидійну програму, яка автоматично здійснює розрахунки. І на сьогодні ми вже дійсно вийшли на показник місяць в місяць. Тобто, якщо людина до нас звернеться в січні місяці, вона впродовж січня вже має цю субсидію. Немає 2-3 місячних зволікань із субсидії. Та як стверджують експерти, така ситуація довго не протримається. Держава незабаром значно ускладнить процедуру отримання субсидій. В першу чергу це стосується фізичних осіб. Наприклад, якщо сьогодні в родині є непрацююча, але працездатна людина, до загальної дохідної частини цієї сім'ї додається лише одна мінімальна зарплата. В майбутньому цей показник можуть значно підвищити. Тож не зволікайте із оформленням субсидій. У держбюджеті на 2017 рік для підтримки сталого розвитку регіонів України передбачено більше 9 мільярдів гривень. Про це сказав перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства В'ячеслав Негода. Він також повідомив, що відповідно до змін до бюджетного кодексу у 2017 році 30% з цих коштів регіони мають спрямувати на розвиток спортивної інфраструктури, енергоефективність державних та комунальних навчальних, а також медичних закладів. Державна фіскальна служба виявила несплату податків трьома депутатами, проаналізувавши їх електронні декларації. Про це під час наради в Генпрокуратурі заявив генпрокурор Юрій Луценко. Він додав, що подання на цих трьох депутатів у Верховну Раду він внесе найближчим часом. Цитую. Варіантів розвитку подій є два. Перший – Верховна Рада дає дозвіл на притягнення до кримінальної відповідальності, який передбачає до 3 років в'язниці, або ці народні депутати сплачують відповідно 50, 60 і 40 мільйонів гривень, сказав він. Службовця Ужгородської районної державної адміністрації Закарпатської області судитимуть за неподання декларації в період з 1 вересня по 30 жовтня 2016 року, повідомили в прес-службі прокуратури Закарпатської області. Ужгородською місцевою прокуратурою спільно із правоохоронними органами скеровано до суду перший в Закарпатті області обвинувачувальний акт у кримінальному провадженні щодо умисного неподання декларації. Особі загрожує або штраф до 3000 неоподаткованих мінімумів, або громадські роботи, або навіть обмеження волі до 3 років, а також це тягне за собою звільнення з посади і заборона займатися певною діяльністю, обіймати певні посади, йдеться саме про державну службу протягом 3 років. Таке ж провадження прокуратура розпочала і стосовно заступника відділу державної виконавчої служби, але вже у Виноградівському районі. У Міністерстві охорони здоров'я кажуть, що створенню госпітальних округів заважає лише політика. Проблеми з визначенням госпітальних округів з'являються там, де хочуть роздути політичний скандал. Про це заявив заступник міністра охорони здоров'я Павло Ковтонюк, повідомляє прес-служба МОЗу. Він нагадав, що ціль створення госпітальних округів – порядкувати мережу, щоб у пацієнта був гарантований доступ фізичний і часовий до якісної послуги. Він підкреслив, що не МОЗ повинно планувати мережу, а регіони і громади. У Виноградові ще в грудні депутати районної ради проголосували за звернення до Кабміну з пропозицією створення госпітального округу в їхньому місті. На думку обранців, Виноградівський госпітальний округ в Закарпатській області з центром у місті Виноградів в повній мірі забезпечують надання якісної медичної допомоги в межах реформи, що проводиться урядом. Яна Шершун з'ясовувала, чи так це насправді. Відповідно до встановлених Міністерством охорони здоров'я критеріїв оптимізації мережі медичних закладів почалося створення так званих госпітальних округів. З розрахунку один на одну чи кілька адміністративно-територіальних одиниць з чисельністю населення від 150 до 350 тисяч осіб. Мова про реформування медицини в Україні йде ще з 2014 року. Тоді передбачалося утворення 5 госпітальних округів – Ужгородського, Мукачівського, Виноградівського, Хустського та Тячівського. За словами депутатів районної ради, до них надійшла інформація про виключення Виноградівського району з переліку центрів госпітальних округів. Є у нас така інформація, що
округи будуть створені тільки в 4 районах, тобто Виноградівський район звідси виключений. Тому вони вирішили звернутися до Кабінету міністрів України з пропозицією створення госпітального округу у місті Виноградів. За словами голови РДА, лікарня та місто відповідають усім необхідним критеріям. На користь нас грають всі цифри. Це, по-перше, і наявність кадрів. По-друге, матеріальна база, приміщення корпуса є готові, утеплені, гемодіалізне відділення, плюс додався хоспіс. У місті Берегово з таким розвитком подій не погоджуються. Згідно цих планів, у населеному пункті залишиться лише поліклініка та надаватимуть лише швидку допомогу. А потребуючим амбулаторного лікування доведеться їхати до міста Виноградів. Незгодні почали збір підписів за створення госпітального округу у місті Берегово. Центри госпітальних округів обирали, виходячи з того, в якій адміністративній одиниці проживає більшість населення. На користь Виноградова той факт, що в районі проживає близько 120 тисяч, а у Берегівському – близько 77 тисяч осіб. Ми єдина лікарня у районного рівня лікарні, яка має сертифікат європейського зразка на обслуговування. На користь Берегова той факт, що тут непогана матеріально-технічна база, розташований медичний коледж, облпсихлікарня та нові корпуси, один у стадії завершення, що зведені за сприяння Угорщини. У будь-якому разі однозначного проєкту госпітальних округів у Закарпатті поки що немає. Чи буде реалізована медична реформа в Закарпатті, невідомо, адже до 1 лютого Міністерство охорони здоров'я мало затвердити положення про госпітальні округи і внести до Кабінету міністрів проєкт нормативно-правового акту щодо затвердження переліку та складу госпітальних округів. Однак станом на 15 лютого цього не зроблено. Крім того, на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook Берегівський міський голова Золтан Баб'як повідомив, що мав телефонну розмову з Геннадієм Москалем з приводу госпітальних округів. І голова ОДА запевнив, що система охорони здоров'я залишиться незмінна, а він не підпише жодного документу про створення госпітальних округів на Закарпатті. В той же час більшість областей України вже визначилися з кількістю госпітальних округів і навряд чи реформа омине Закарпаття. За минулий тиждень з 6 по 12 лютого на грип та ГРВІ захворіло 196 тисяч 243 особи, з них більшість – діти віком до 17 років. Показник захворюваності на грип та ГРВІ на 7% більше за попередній, повідомили в прес-службі МОЗ. Найвищий показник захворюваності зареєстровано у Київській, найменший – у Закарпатській областях. Разом з тим, за оперативними даними територіальних органів системи охорони здоров'я, з початку епідемічного сезону на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції перехворіло близько 10% населення. Із подвійного днища вантажівки на Закарпатті на кордоні дістали сигарети на півмільйона гривень. У пункті пропуску Тиса, що на Закарпатті, прикордонники Чопського загону спільно з митниками та співробітниками СБУ у подвійному днищі причепа вантажівки викрили сховок з понад 21 тисячі пачок сигарет. 13 лютого громадянин України, який виїжджав з країни згідно з товаросупровідними документами, перевозив 17,5 тонн палетів до Іспанії. Однак у співробітників Держприкордонслужби виникли підозри, що транспортним засобом можуть приховано перевозитися товари. Як результат, у ході перевірки вантажівки у причепі було знайдено подвійне днище. Його викрили за допомогою технічних засобів контролю. Крім того, до перевірки залучили прикордонного службового собаку, який підтвердив можливу наявність в автівці заборонених предметів. Діставши сховку після розвантажування причепу, прикордонники з працівниками митниці виявили в ньому понад 21 тисячу пачок сигарет з українськими акцизними марками. Їх сума оцінки становить майже 533 тисячі гривень. У Сваляві серед білого дня побили чоловіка. Зараз постраждалий знаходиться у лікарні, а у цій справі відкрили кримінальне провадження. Наші журналісти намагалися з'ясувати деталі такої резонансної справи, тож подробиці у наступному сюжеті. Чоловік – водій автобуса у Сваляві. У той день саме мав працювати. Однак його так зване знаряддя праці і стало каменем спотикання у цій ситуації. Річ у тім, що нібито нападникам не сподобалося, як чоловік припаркував свій транспортний засіб. Сигналить машина. Я вийшов, він стоїть. Там виходить парень такий крутий, пальці веєром, і на мене почав матом мені гнути. Коротше, я ще поміг його утолкнути, момент прийшов. Через деякий час приходить із батьком, батько з джипом приходить, я вийшов, бо він, що я, ти водитель автобуса, я водитель автобуса. Ну і дайте йому, каже, ну.
І на тому все відвезли, як не зорудували. Лікар каже, чоловік потрапив до них у стані середньої важкості. Ці під очима величезні гематоми. Він розмовляв, все як треба. Чоловік звинувачує в усьому місцевого жителя. Ніякого конфлікту я з ними не мав, ні доти, ні по тому. Я з ним ніякого конфлікту ні доброго не мав, ні поганого не мав. Дружина пана Василя зізнається, таке в їхньому житті сталося уперше. Жінку це неабияк налякало. Тепер вона відчуває себе у небезпеці. Ужасно. То я коли увиділа, то ужас іде. То все. Це не у голові не вкладу, та де? То не можу було вам передати. Чоловік у той же день написав заяву до поліції. Однак скаржиться, пройшло уже 2 тижні, а досі ніхто цією справою не займається. У поліції ж нам повідомили, наразі тривають слідчі дії, опитують свідків та чекають результатів судмедекспертизи. У початковій школі в Невицькому на Ужгородщині вибухнув твердопаливний котел. Діти вчаться й далі. Навчальний процес у Невицькій початковій школі, де в середу зранку вибухнув котел, переривати не будуть. Надзвичайна подія сталася ще до початку навчання, коли ні в котельні, ні в приміщенні самої школи нікого не було. Тому постраждалих внаслідок вибуху немає. У Невицькій початковій школі навчається 10 дітей. В 2 класних кімнатах тут залишилися старі кахельні печі. Тому школа й далі працюватиме в звичайному режимі. Навчальний процес зупинятися не буде, повідомляють у прес-службі Закарпатської ОДА. Причини події зараз з'ясовують працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій. Ймовірно, через технічні несправності вода із системи опалення потрапила в котел, внаслідок чого і стався вибух. Годувати дітей правильно і, головне, безпечно – цю тему обговорили керівники дошкільних навчальних закладів разом із представниками Держпродспоживслужби. Останні довели до освітян основні нормативні документи, що регламентують організацію харчування за новими стандартами. Більше в сюжеті моїх колег. Це Павшинський дошкільний навчальний заклад. Тиждень тому про нього заговорили у всьому Мукачівському районі і навіть далеко за його межами. На жаль, привід для цього був несприємний. Як тоді повідомляли численні ЗМІ, через недостатню термообробку продуктів вихованці отруїлися. Хоча про інцидент тут і досі згадують із жахом, жодних отруєнь тут не було. Ситуація куди прозаїчна. У дитини просто піднялася температура через ГРВІ. Дитина десь захворілася і простудилася, якийсь захопила вірус, і це було наслідки того поганого почуття дитини в кінці робочого дня, а після того нічого такого абсолютно близько не було. Все добре, всі прекрасно все почувають. На щастя, найгіршого тоді вдалося уникнути. Однак неприємний осад як у вихователів, так і у батьків залишився. Ми вирішили особисто подивитися, в яких умовах харчуються павшинські діти. Перевірили, їжа готується із дотриманням всіх норм. Ми завжди стараємося дотримувати їх у своїй роботі під час приготування їжі для дітей. Технологію приготування їжі, наш кухар на це особливу увагу привертає, а особливо після цього нашого інцидента. Та як то кажуть, береженого і Бог береже. Тому, аби виключити бодай маленьку ймовірність отруєння, у сесійній залі Мукачівської райдержадміністрації організували масштабне засідання за участі керівників ДНЗ району та представників управління Держпродспоживслужби. Тема – організація харчування в дошкільних навчальних закладах. Присутнім розтлумачили положення та вимоги, якими вони мають керуватися при організації харчування в майбутньому. Ви бачили, що багато дуже документації нової з'явилося, і потрібно її виконувати, щоб запобігти різним інфекційним захворюванням. Головний спеціаліст відділу Держпродспоживслужби Світлана Демко розповіла про норми транспортування продуктів харчування, складання меню, а також технології приготування їжі. Варто відзначити, що вже через місяць спеціально створена комісія буде перевіряти, як виконуються всі вище згадані приписи у ДНЗ району. Всі ми заклади реально не об'їдемо за один день або за 2 дні, це потрібний термін, місяць-два, для того, щоб побачити, як цей план буде працювати. Ми так працюємо вже 2 або 3 роки, так уже повторні навчання були. Навмання обираємо дитячий садочок. Їдемо, наприклад, в Іванівці. Помітно, що персонал не лякається і не ховається від камери. Можливо, впевнені, що в них все гаразд. Одразу рушаємо до харчоблока. Їдальня і кухня, згодом комірка. Як бачите, чистота. Просимо у завідуючої документи на харчі, журнали доставки продуктів, технологічні картки приготування страв і навіть нововведення, приписи в яких до дрібниць розписано, скільки жирів, білків та вуглеводів мають діти спожити, наприклад, сьогодні на обід. І знову все без жодної помилки.
Ми готові не лише через місяць, ми готові і зараз, і щоденно, тому що я особисто контролюю завжди це питання харчування. Після побаченого нічого не залишається. Як констатувати, принаймні цим дитячим садочкам можна довіряти. Отож, як там кажуть, М-студія рекомендує дошкільні навчальні заклади Мукачівщини для відвідання дітьми. Нове життя отримав садочок у селищі Тересва, що на Тячівщині. 14 лютого свої двері відкрили 4 відремонтовані та обладнані групи для дошкільнят. Урочистості з нагоди другого дня народження ДНЗ веселка відвідали, крім тамтешніх, почесні гості з усієї області. Адже у минулому заклад був один із найкращих на Закарпатті і сьогодні має всі шанси відновити колишню славу. Побували на святі і мої колеги. Подробиці залишаю за Іриною Ковальчук. Дітлахи, їх батьки, рідні та знайомі, представники громадськості та влади на подвір'ї Тересвянського садочку яблуку ніде впасти. 14 лютого урочисто відкрив двері ДНЗ «Веселка». Традиційний каравай та перерізання червоної стрічки і свято почалося. Гості оглянули оновлені групи дитсадка. Найбільше вражені – майбутні вихованці, адже це їхня перша альма-матер на найближчі кілька років. Відродження садочку – подія неабияка, адже у селищі понад 700 дітей дошкільного віку, а відвідують діючий – близько 200. Тим паче, що ДНЗ «Веселка», збудований ще у 1984 році, не працював понад 20 років. Нас люди таке, що не думали про те, що його зберегти, думали, що ще віці принести. Але бачите, що знайшлися люди, які допомогли, які зробили ще навіть кращі умови, як тоді були. Відродження садочку почалося 3 роки тому з ініціативи тересвянців, які звернулися за підтримкою до представників влади. Так, стартом до пошуку шляхів фінансування реконструкції закладу став депутатський запит народного депутата Василя Петьовки, який 13 листопада 2015 року оголосили на засіданні Верховної Ради, а згодом і виділили кошти. Закупили музичний центр для садочка і також оздоблення для залу, також Василь Васильович Петьовка. Хочу передати невеличкий подарунок керівнику цього навчального закладу від Василя Васильовича Петьовки. А також набори ігрушок, які підуть у кожну групу. У 2016 році на звернення народного депутата Василя Петьовки з Фонду державного регіонального розвитку на реалізацію проєкту було виділено понад 4 мільйони гривень. Більше 3 мільйонів гривень спрямували із бюджету селища, 1,5 мільйони гривень – з районного бюджету. Долучилися до фінансування відновлення садочку і тамтешні жителі, і місцеві підприємці. Реконструкція ДНЗ обійшлася в понад 10 мільйонів гривень. Подія дуже приємна, хотіли висловити слово вдячності всім цей подарунок за те, що вони нам зробили сьогодні таке свято. Подяки вручили всім, хто долучився до відродження закладу на урочистостях у актовій залі. Почесні гості вітали з другим днем народження садочок, а вихованці підготували святкову програму. Вже сьогодні для понад 90 дітлахів відкрили двері 4 оновлені групи садочку. Їх вихованням займаються 7 вихователів та майже 30 працівників закладу. Але працювати ще є над чим. Наступний крок – облаштувати територію та довести до ладу ще 3 корпуси. І вже за півроку відвідуватимуть заклад 280 вихованців. У Мукачеві на розвиток інфраструктури міста спрямовано 5 мільйонів 257 тисяч гривень, 548 тисяч передбачено на програму розвитку туристичної інфраструктури, 598 тисяч спрямовано на ремонт патологоанатомічного відділення лікарні, протитуберкульозного диспансеру поліклінічного відділення та 200 тисяч на програму допомоги хворим на фенілкетонурію. Голова Мукачівської районної ради видав розпорядження про скликання 5-ї сесії районної ради 23 лютого. Серед питань порядку денного – програма соціально-економічного розвитку Мукачівського району на 2017 рік, програма «Турбота» та затвердження звіту про виконання районного бюджету за 2016 рік та інші. Початок роботи сесії 23 лютого о 10-й годині київського часу у Великому залі засідань районної ради. Капітальний ремонт доріг, який робили ще минулої осені, не витримав зими. На відремонтованих автошляхах утворилися величезні ями. Тож замість обіцяних європейських доріг водіям доводиться їздити суцільним бездоріжжям.
Зійшов сніг, зійшов асфальт. На жаль, такі реалії в Ужгороді. Чи не на кожній дорозі після сходження ожеледиці утворилися ями. Постраждала і вулиця Собранецька, на якій, варто зазначити, тільки нещодавно закінчився капітальний ремонт. Ремонтні роботи на Собранецькій в Ужгороді тривало чи не всю осінь. Містянам обіцяли нову якісну дорогу, як то кажуть, на роки. Складові для асфальту везли буцімто аж із Житомира. Однак навіть житомирський асфальт не витримав закарпатської зими. Стан взагалі ніякий. Проїхати, коротше, на дорозі не заснеш. Кошти затрачуються, а якості немає ніякої. Тому я як водій, який їжджу по цій дорозі, мені здається, що потрібно більше контролювати про це, як кладеться це покриття і дотримуватися всіх технічних вимог. Ще під час ремонту ужгородці бідкалися, роблять довго. І що ще ставило під сумнівність професійність робіт, працівників не лякав ані дощ, ані мороз. Директор КШЕБУ каже, ремонтом на Собранецькій не займалися. Однак зазначає, швидше за все дорогу таки попсувала люта зима. По вулиці Собранецькій. Це не наше підприємство робило. Ну, ви як фахівець, що можете сказати, чому ось так? Ну, я думаю, що от іменно ця циклічність, різкий перепад температур, що таке циклічність? Тому що на протязі доби температура може декілька разів, 7-5 разів мінятися температурний режим. Зазначає, підприємство, що займалося ремонтом, недоліки усуне. Однак розбиті вщен дороги і на вулиці 8 березня Легоцького, Саньковецький та, що тут казати, по усьому місту. Ліквідовувати ями комунальники вже розпочали. Кажуть, цього разу працюють зі спеціальним морозостійким асфальтом. Рішується питання, щоб ці всі об'єкти включити в капітальний ремонт на 2017 рік. Ми зараз почали вже робити. Ми закупили через Прозоро холодний таку марку асфальтобетону, тип холодний асфальт, він називається. Дозволяється ним працювати від мінус 15 градусів і вище. Народний депутат Ужгородець Юрій Чижмар каже, справою Собранецької повинні зайнятися правоохоронці, а от меру слід переглянути послідовність виконання ремонтних робіт на дорогах. Має правоохоронна система передивитися, тому що, вибачте, не може бути такого, що дорога не витримала півроку і ніхто не поніс відповідальності. В першу чергу ремонтуються взагалі розв'язки, мости. Тому що вони створюють трафік, вони створюють пробки, затори створюють. А, на жаль, туди не було вкладено грошей. Те, що показує сьогоднішня ситуація на дорогах, навіть Шандоропетів, вулиця, яка вже 3 роки, скажімо, не відремонтована, а вона з серйозною транспортною розв'язкою міста Ужгороди є, її так і не відремонтували. Однак, де тепер гарантія, що після того, як на капремонт витратили шалені кошти, дороги все-таки відновлять? В Ужгороді вшанували пам'ять учасників бойових дій на території інших держав та 28-му річницю остаточного виводу радянських військ із Афганістану. Докладніше про все у сюжеті Тетяни Легези. Це сьогодні Геннадій Олегович у цивільному. Він – вчитель в одному з ужгородських ліцеїв. Майже 20 років тому він був військовим. З автоматом 1,5 року воював у місті Град. І саме цього дня, 15 лютого, його полк виводив свої війська з Афганістану. Як він сам каже, як росіяни розпочали загарбницьку війну на сході України, такою вона була і там в ті часи. І щодня кожен військовий у Афганістані задавався питанням, за що ж він воює. Ми воювали... Мета, ціль, за що люди покладали своє життя, ніхто не знав цього. Не було цього. Було названо якимось міфічним інтернаціональним боргом, але ніхто нікому заборгований не був. Це просто була така гарна обгортанка цієї кривавої війни. І, звісно ж, сьогодні Геннадій Олегович разом зі своїми учнями прийшов ушанувати пам'ять загиблих побратимів, які так само розуміють, якою є ціна війни. Страшна війна, взагалі, вона забрала дуже багато життів, і багато людей, вони втратили не тільки життя, втратили своїх рідних, все, що вони мали. Загалом поставити квіти до пам'ятника скорботної матері прийшли десятки охочих. Тут і представники владних та правоохоронних структур Закарпаття. Є і консули Словаччини та Угорщини, а також ті, хто згадує пам'ять своїх полеглих друзів. Та військовики, хто пройшов уже 2 війни – і в Афганістані, і на сході України. Вони воювали, прийшли почтити пам'ять загиблих, поздравити, хто живий. Ми перенесли 3 такі, як ми називали, Божа Троїця, заболівання, то брюшний тиф, гепатит і малярія, які руйнували наші
внутрішності. І до сьогоднішнього дня ми то відчуваємо. Схиляю голову, що наші батальйони, хто мав здоров'я, приймає участь на сході країни і боронить нашу неньку Україну. Є така професія, є такий обов'язок – захищати батьківщину. На чиюсь долю і припадає війна. Часто чуємо, а яку батьківщину, а який обов'язок і перед ким. Можна по-різному ставитись до політичних рішень щодо виконання інтерсонального обов'язку. Але ставлення до людини в погонах, яка зі зброєю в руках виконувала свій військовий обов'язок, має бути однозначним. Це справжні захисники батьківщини, народу, герої-патріоти. Пам'ять полеглих закарпатців ушановують поіменно хвилиною мовчання та військовими залпами. За офіційними даними, в Афганістані загинуло 53 закарпатці, ще четверо зникли безвісти. Розвиток міста обласного значення. Над цим працюватиме Ужгородська міська рада та Закарпатська обласна рада профспілок в найближчі 5 років. Подробиці співпраці в наступному сюжеті. Сесійна зала Ужгородської міської ради зібрала представників первинних профспілкових організацій міста Ужгорода, Ужгородського, Перечинського та Великобрезнянського районів. Підписали першу угоду про співпрацю між Ужгородською міською радою та Закарпатською обласною радою профспілок. Дуже важлива роль профспілок взагалі відстоюванні інтересів, в першу чергу, працівників на різних підприємствах, це в частині забезпечення їхніх прав щодо дотримання в тому числі і трудового законодавства, працівників. Тому я вважаю, що ми сьогодні зробимо крок вперед, і я би хотів би також долучити і керівників профспілкових організацій саме до розвитку міста, до залучення їх до розробки і економічного, і соціального розвитку. Угода має дати активний поштовх для пошуку шляхів вирішення проблем розвитку економіки та суспільного життя Ужгорода. Голова облпрофради, в свою чергу, закликав міську владу вирішити питання із будинком культури облпрофспілки. Попросити вас винести питання на депутатський корпус про зняття оренди за землю за наш будинок культури. В цьому будинку займається декілька сот дітей міста Ужгорода, в тому числі такі відомі колективи, як «Кантус». Тому я хотів би попросити вас офіційно винести це питання і допомогти в цьому питанні про підтримку нашої молоді, яка на сьогоднішній день займається в цьому будинку культури. Закінчила зустріч підписанням угоди, за якою від сьогоднішнього дня та протягом наступних 5 років дію договору міська влада повинна сприяти створенню належних умов діяльності профспілкових організацій. В майбутньому Закарпатська обласна рада профспілок має намір підписати аналогічні угоди із іншими містами Закарпаття. Сьогодні християни святкують одне з найбільших християнських свят, яке відзначається на 40-й день після Різдва – Стрітення Господнє. За старозавітним звичаєм, саме на 40-й день після народження Ісуса батьки принесли свого первістка в Єрусалимський храм, щоб присвятити його Богу. Там його зустрів старець Симеон, якому було провіщено, що він не помре, поки не побачить Спасителя, який з'явився на світ. В цей день в храмах проходять святкові богослужіння, на яких побували і наші журналісти. Сьогодні віряни східного обряду світу відзначають одне з найбільших християнських свят, яке святкують через 40 днів після Різдва – Стрітення. Це є згадка про принесення маленького Ісуса Христа у храм Божий. Коли Пречиста Діва Марія на 40-й день після його народження принесла його до храму, виконуючи тим самим закон церковний, який приписував кожній жінці на 40-й день прийти до храму разом із своїм дитям. Крім того, Ісус, як був первородженим, і як наслідок його Діва Марія мала посвятити Господу Богу, принесе так само до храму. На Стрітення, за народними уявленнями, зима іде туди, де було літо, а літо – де була зима. При зустрічі стара зима і молоде літо сперечаються між собою, кому йти, а кому повертатися. Традиційно цього дня віряни йдуть до церкви на святкову службу. Символом і традицією Стрітення є освячення свічок. На сьогоднішнє свято так само освячуються свічки. Чому? Коли Ісуса Христа принесли до храму, то Симеон, богоприємець, взявши його на руки, помолився до Господа Бога,
словами «Нині відпускаєш раба Твого, Владико, за Твоїм словом у мирі». Це він молитву сказав, тому що побачив світло для язичників, тобто самого Месію Христа. Як наслідок, сьогодні на згадку про прихід того світла у світ ми освячуємо свічки, які просвічують темряву, або то місце, де ми їх запалюємо. Посвячені на стрітення свічки звалися громичними, бо їх запалювали і ставили перед образами під час грози, щоб оберегти людей і худобу від грому. Тож вітаємо вас зі святом. На такій ноті завершуємо сьогоднішній випуск, а вже завтра у часі дивіться про наступне. У військо на захисті батьківщини. Благодійна акція «Від серця до серця». Як об'єднуватись? Децентралізація влади. Ну що ж, такими були новини сьогодні. Дякую, що дивилися. Радісних вам вістей. Бувайте!